На знаменній події були присутні краєзнавці Мелітополя, представники міської влади, депутатського корпусу, ветеранської організації та навіть нащадки героя. Віра Прихненко дуже пишається своїм видатним родичем. Я, звісно, горжусь. Сьогодні просто така ситуація, що ніхто не мог підійти. З Бердянська повинні приїхати, з Києва повинен син був приїхати. Він передає огромне спасибо за те, що пам'ятають його отця. И также ж опять же благодарит город Мелитополь за то, что такое право он действительно имеет, этот Василий Степанович. На фронт Василь Петров потрапив у 1941 році. Звання Героя Радянського Союзу отримав у 1943-му за успішне форсування Дніпра в районі Києва, отримання плацдарму і проявлені при цьому стійкість і мужність. Під час бою Петров був тяжко поранений та втратив дві руки. Майже рік він перебував у шпиталі і, не дивлячись на невтішні прогнози щодо подальшої служби, він все ж повернувся до діючої армії. А в 45-му за вміле командування 248-м винищувальним протитанковим артилерійським полком при утриманні плацдарму на лівому березі Одеру Василь Степанович нагороджений другою медаллю «Золота зірка». Низкий поклон и вечная память всем отдавшим жизни в этой страшной войне, которая принесла освобождение Украине. Вечная память и вечное слово и Василию Петрову, и всем его побратимам. Секретар міської ради Андрій Чапа закликав усіх пам'ятати про подвиг нашого земляка Василя Петрова. Василь Степанович був неординарною, вольовою і сильною людиною. Після війни продовжував служити в армії. Остання посаду, яку він обіймав – пост заступника командувача ракетними військами і артилерією головного командування сухопутних військ Збройних сил України. Не пришедшие полей, не в землю нашу.